В Україні та на Тернопільщині, зокрема, ловити раків під час виношування ікри цього року заборонили вперше, кажуть в Тернопільрибоохороні. Пояснюється зменшенням їх популяції. Ми звернулися в наукову організацію, що в даний період зараз якраз рак виношує ікру. Ніколи того не робили, популяція була велика, але згідно того, що критична ситуація, зробили заборону. В нас зараз дуже велике йде зменшення, і не тільки в нас, в нашій області, але і по всій Україні, зменшення водних біоресурсів в наших водоймах. І тому з метою охорони, відтворення їх природнього в природних водоймах і збереження популяцій видали наказ, і щоб вони виносили ікру. За незаконний вилов раків передбачений штраф, попереджають в Тернопільрибоохороні. За кожен рак поштучно буде рахуватися 25 гривень 50 копійок. Кожен рак поштучно. Що забороняється? Сітками ловити. Забороняється зараз в заборону ловити. І забороняється в темну пору доби з підсвічуванням. Навіть руками теж не можна. Наказ про заборону вилову раків на водоймах Тернопільщини діятиме до середини червня.